Яннах, Кельмінцях, Хотині, Хотині і зараз Чернівцях. Далі також будемо рухатися. Але знову ж, чим ближче зі сходу області до центру, до Чернівців, тим більше європейські настрої. Тому що Новодністровську ще гарно сприймають, хочуть, будуть старатися їхати на акцію в Київ 12 числа. В Сокирянах більш так насторожливо. Ми не хочемо, ми не знаємо, для чого нам це Євросоюз. Зразу, а скільки вам за це заплатили? Кажу, шановні, я розумію, що я привикли, що за все мають платити. Ні, ніхто нам за це не заплатив. Це наша ініціатива, особисто моя. Прапорці замовив, надрукував і от вирішив це, вважаємо, своїм громадянським обов'язком. Далі куди будете їхати? Ми плануємо Кіцмань, також там нас чекають студенти, тому що там сьогодні святковий день студента, хочуть також велику зустріч зробити, Сторожинець, Вижниця, і плануємо закінчити Путилою. Ну, це ви вже в якій іпостасі робите? Кого? Як громадянина, вже не мера, і депутата, кого? Ви, знаєте, як хто ви? Я роблю цей громадський діяч, як людина, який не байдуже все те, що відбувається зараз в державі. Змієте, це нас є один таких за останні 20 років з один з європейських шансів, я вважаю, один такий єдиний. То, що зараз влада і партії регіонів починають придумувати різні викрутаси, це пряме сходження з вірного шляху, який був 20 років, декларувався, і ми до цього рухалися. Ну вони ж ніби декларують так на люди, що вони хочуть, от вічі збирали там під егідою партії регіонів, але насправді як? Дивіться, насправді щодо віче, яке відбулося, я думаю, що Папієв трошки поспішив, не порадившись з центром, які будуть далі кроки, напрямки. Йому ще прийдеться збирати віче щодо Митного Союзу. Це буде взагалі, так що, знаєте, ситуація різна. Але щодо Європейського Союзу, декларація... Декларація... Для чого нам Союз, Євросоюз? По-перше, ми знаходимося в центрі Європи. По-друге, ми є демократичною державою, ми є Україною, державою, яка має свої адміністративні кордони, і ми маємо право вибирати, куди нам рухатися, Європу чи в Росію. Ми геополітично так розташовані, нам, в принципі, потрібно приймати рішення, з ким ми і куди ми будемо рухатися.